дворі музею політичних в'язнів актори готуються до зйомок. Сьогодні мають відзняти 3 епізоди. Це буде реконструкція бою і визволення Бранки. Автор ідеї, режисер та продюсер кліпу – Богдан Будковський. Він ставить останню сцену. Коліно отак і помошечку, і на цьому сюжет закінчується. Перед зйомками гримують каскадера Володимира Ізанського. Сьогодні я буду виконувати роль опівця, мене взяли в полон і будуть допитувати. І тоді будуть відзняті елементи звільнення і вже бойові сцени. Володимир Мосейко у ролі партизана зі зброєю у військовому однострої з музейної колекції. За його словами, у кліпі використовують макети зброї повстанців 40-х років 20-го століття. Це автомат 40-х років, якраз яким воювали наші опівці в роки Великої Вітчизняної війни. Вони своєї зброї не мали, це зброя, яку захватили в боях з НКВД-стами. Вуха! Вуха! Дивись, я з правої сторони, Роксана. Я граю дівчину, просту сільську дівчину, яку здав сусід, до речі, сусід. І події, це все на реальних подіях засноване. Андрія Дідєва готують до другого епізоду. Я граю зрадника, який за чоботи продав. Все продав. Привожу Бранку на допит і все. Отримую свої чоботи. Зараз у 8-й камері будуть знімати сценку, як упівці б'ють НКВД-стів. Раз. За словами Богдана Будковського, повстанська пісня «Машингвери» про зраду, через яку НКВД-сти знищили краївку УПА, та про те, як упівці покарали зрадника. У цьому кліпі ми покажемо, як колись боролися УПА проти НКВС, так і зараз боротьбу хлопців проти колаборантів на Сході. Взяли на себе сміливість переписати пісню «Машингвери штурмгевери». Приспів залишили той самий і трошки поміняли слова, тому що якщо зараз ми дознімуємо епоху УПА, з наступного тижня ми починаємо робити зйомки по АТО, і в нас там вже буде як зрадники, які здавали хлопців у 2014 році, навідники. Тут я бачу таку паралель. Бюджет кліпу до реміксу повстанської пісні «УПА Машингвери» – 15 тисяч гривень. Це гроші обласного молодіжного методичного центру. Прем'єра відбудеться у серпні цього року, каже Богдан Будковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.